Монолітна плита перекриття чи плита ПК для сезонного котеджу 80 метрів бутовий фундамент. А це не взаємно пов'язані речі, Марія, тому що тут вже треба дивитися, як ви можете організувати роботу. Якщо у вас бетонна, ну, кран під'їхати не може, да? Ну, все так забудовано, дуже вузькі дороги, не може під'їхати цей длінномір, як сказати українською. Хлопці, пишіть мені в коментарі, а то ви ж лоби мені не підказуєте. Ось, хоч в коментарях пишіть. Довгомір, як українською буде? Довгомір, котре панелівоз, коротше. Ось, якщо панелівоз не може заїхати, це дуже довгі машини, наприклад, у вас проліт більше там 6 метрів, ось тоді ви робите або монолітне, вибачте, або монолітне перекриття, або зборне монолітне перекриття. Це теж є варіанти. Ось. Тобто вибір перекриття – це питання організації будівництва. Далі це питання розрахунку фундаментів, тому що ми збираємо навантаження, і плита ПК передає це навантаження на 2 стіни, а монолітне перекриття – на 4 стіни. Тому там можуть бути різні фундаменти. Ось. Якщо ви тільки-тільки проєктуєте і може під'їхати важка техніка, тобто кран, панелівоз, то можете зробити пліти ПК, це буде швидше і дешевше. Тим паче ви самі пишете, що це будинок сезонного проживання. То навіщо туди тягти важкі дорогі технології? Скільки б ми не рахували, кожен рік одна і та ж сама ситуація. Плити ПК дешевше, ніж монолит. Виключення може бути тільки тоді, коли бригада зі своєю опалубкою ще не знає того, що за неї треба брати гроші за її оренду, бо вона і зношується. А бригади, котрі вже зі стажем, то вони включають амортизацію опалубки в ціну своєї праці за цю роботу. Але все одно моноліт, він дорожче. Ну, плити ПК ви можете самі підібрати, а моноліт все ж таки треба, щоб конструктор розрахував, якщо ви хочете раціональне армування.